Друзі, адвокат Сергій Гула. Сьогодні поговоримо про звичку, яку я дуже часто помічаю в супермаркетах. І часто думаю, чому люди так звикли? А саме, можливо, ви себе згадаєте. От купили ви товар, і ви не чекаєте чек. Тобто, ви зразу розвертаєтеся, йдете, коли, відповідно, вже пішов розрахунок, ви розумієте, наш мені чек, і його не чекаєте. Одна із звичка, а друга із звичок, це ви взяли, поміяли і викинули. Знаєте, якби не адвокат, і до них не зверталося багато людей, можливо, би вони і не знімали такі відеоролики, або не писали відповідних статей про те, що, друзі, зберігайте чек. Адже ж подумайте, ну це просто чек, він тоненький, він маленький, його зберегти на протязі 2 тижнів, ну навіть тижня, ну нічого не коштує. Ви ж в гаманці, зараз є гарні гаманці, маєте декілька відділень, ну зробіть собі окреме відділення для чеку. Я вже не говорю про якісь дороговартісні речі, які обов'язково потрібно, і скоріше за все, що зберігаємо чек. Але от коли ми говоримо про супермаркети, про продукти, то або не чекаємо, або викидаємо. Про що моє сьогоднішнє відео, друзі? Позбудьтеся цієї поганої звички не дочікуватися чеку, залишати чек в касира чи викидати його одразу після отримання. Це є неправда. Неправильно. Чому це неправильно? По-перше, вас можуть просто тупо обманути. Розумієте? От просто обманути. Ви, наприклад, купляєте товар в одній одиниці, а вам продають 3. Чи є такі ситуації? Та достатньо. Ви купляєте за одною вагою, а продають за іншу. Ви купляєте за цінником вказана одна ціна, а на касі по факту зовсім інша. Таких випадків дуже багато. Дуже багато. У мене була така ситуація в епіцентрі. Коли там було, я не пам'ятаю, товар щось за 67 гривень, ми прийшли на касу 99. Тобто поки ми йшли майже на 30 гривень, ні, більше 30 гривень, 32 гривні, товар подорожчав. Зразу запитаю, що ви зробили? Заставили продати за 67, тому що це закон передбачає так. Який на ціннику, такий в касі. Не просто, ой, вибачте, там ще не змінили ціну, ой, вибачте, ми помилились. Ні, шановні, намалювали в ціннику ціну. Все, продайте, яку ви зазначили. І нам продали за таку ціну. Елементарно навіть, є достатньо, от зараз кавуни, дині, та будь-що, людина з'їла, отравилася. Притягнути до відповідальності мережу, яка продала неякісний товар, без чеку неможливо. А хтось скаже, ну що мені чек поможе? Поможе. Якщо ви поїдете в лікарню, там буде встановлено відповідно, що у вас харчове отруєння. І яке саме отруєння? І відповідно скажуть, що було в складі, відповідно, знаходилося в шлунку, особливо, коли є важкі випадки отруєння. А є важкі, ви що не знаєте, що багато отруєння призводять інколи навіть до летальних наслідків. Летальних, інколи харчове отруєння дуже важко протікає. І можна притягнути до відповідальності. Отруєння, як правило, довго про себе не чекає, щоб заявити. День-два і все, і попав, не дай Боже, щоб хтось отруївся, але життя звертається, люди. Тому, друзі, я про звичку, я про хорошу звичку, яку треба замінити на погану звичку. Коли ви маєте чек і викидаєте, або просто не берете. Складаєте, навіть я знаю, є люди, які просто заради цікавості протягом місяця складають відповідні чеки, а потім підраховують, дивляться, що було витрачено, скільки на місяць витрачено, а бачить, наприклад, що на продукти за місяць витратили там 9 тисяч гривень. Подивилися, проаналізували, і подивилися, що там 30% того, що купили, можна було б і не купляти. Розумієте, про що я? Тому, друзі, в будь-якому разі, набагато корисніше зберегти чек про купівлю будь-якого товару, про надання будь-яких послуг, про відвідування магазину, супермаркету особливо, ніж просто його не взяти чи залишити.
трошки давайте захистимо себе. Воно колись нам може дуже серйозно допомогти. Ваші питання, коментарі щодо цього відео, ваші приклади, історії чи ще щось, пишіть під цим відео. Для чого писати коментарі? Читають люди інші коментарі. Ваша історія для когось може бути дуже корисна. От і чому я й ділюся своїми історіями, тому що розумію, це може бути корисне для когось. Адвокат Сергій Гула.